Проспер Меріме Богдан Хмельницький. Переклад Яреми Кравця Читає Богдан Вірний. Життя цього видатного мужа мало знане в слов'янських країнах, хоча, на мою думку, воно вартує слави. Обраний проводирем народу, оточеного могутніми сусідами, він присвятив усе своє життя боротьбі за його незалежність. Він спритно сіяв розбрат у стані своїх ворогів, зміцнював єдність керованих ним полків, був би страшним воїном. Глибокодумним політиком, розважним при перемогах, стійким і непохитним при невдачах. Для того, щоб здобути європейське визнання, Хмельницькому забракло хіба що більш цивілізованого народу та, можливо, не такого важкого для вимови прізвища. Зіновий Богдан Хмельницький, який народився в останні роки 16 століття. Був 1646 року генеральним аудитором або ж, як казали його мовою, писарем запорізького війська. Запорізьке військо, на відміну від Низового, складалося із реєстрових козаків, котрі були об'єднані в реєстрові полки і користали деякими привілеями, між іншим правом володіти землею, не маючи шляхецького походження. Посада генерального писаря була дуже важлива. Він неодмінно виступав посередником при усіх угодах між королем або сеймом і козаками. Він вів облік привілейованих чи, як говорилося у Польщі, реєстрових козаків, кількість яких незадовго перед тим була визначена у шість тисяч. Одно слово, він був канцлером, речником і захисником своєї нації. Це була найзначніша особа після гетьмана. І якщо гетьман, звичайно, був не письменним воїном, що доволі часто траплялося, генеральний писар фактично ставав керівником усього війська. Одні кажуть, що Богдан Хмельницький походив із шляхетської литовської сім'ї, котра осіла на Україні, інші ж твердять, що його прадідом був якийсь В'ячеслав Хмельницький запорізький гетьман XVI століття. Правда, це чи ні, та сам він не заперечував проти такого походження. Безсумнівним є те, що його батько, який у званні сотника брав участь у воєнних сутичках, загинув у бою під Сецорою 1619 року. На відміну від тих юнаків, які готували себе для козакування, Богдан вивчився чогось більшого, ніж їздити верхи, фехтувати і стріляти з мушкета. Його послали в київську школу, а потім до єзуїтів у Галичину. Їм так і не вдалося не вернути його у свою віру, бо впродовж усього свого життя він був палко відданий грецькому обрядові. Та якщо вірити українським літописцям, то саме в єзуїтській школі він навчився прибирати того вигляду обличчя, яке ніколи не зраджувало його думок, вгадувати чужі помисли і привертати на свій бік інших людей. У цьому не раз брав гору. Його незворушне обличчя, розповідав один польський письменник, наче гладкий лід, що ледь приховує бездонну драговину. Крім української мови, якою звичайно висловлювався, вільно розмовляв польською, російською, турецькою і латинською. Закінчивши навчання, деякий час перебував стайничим у якогось пана Потоцького. Той шляхтич якось надумав посеред вечері похвалитися перед своїми гістьми, як він спритно рубає голову, і спинив свій вибір на Богданові. Та, на щастя, вчасно попереджений одним із своїх однодумців, той не чекав випробування і втік на Запорізьку Січ. Там здобув навички морських виправ і воєнний досвід. Завоювавши повагу громади, покинув її, вернувся на Україну й одружився. Невдовзі одержав звання сотника. Потім козацького старшини і врешті писаря. Декілька разів виявляє зразки мужності та кмітливості. В бою під Сецорою, де загинув його батько, дістав поранення, був взятий турками у полон та незадовго обмінений. 1625 року водив козацьку флотилію на Чорне море, захопив чи пустив на дно дюжину турецьких суден, посіяв паніку аж до передмістя Константинополя. 1629 року подарував королеві Сегізмундові III двох волосських князів, яких узяв у полон. Під час елекції Владислава IV 1632 року був делегований до Сейму як обранець запорізького війська та руського народу. Опісля 1635 року в одній із битв з московитами одержав із рук короля почесну шаблю. Мав неабиякий хист поводитися велично і шляхетно, не втрачаючи, однак, прихильності своїх співвітчизників. Не раз йому доручали вибачатися за якесь козацьке повстання, і він це справно робив. А втім, кажуть, що не було такої змови, щоб у ній не взяв участі, однак діяв настільки обережно, що неможливо було його запідозрити. Владислав мав це у пошанівку і хотів скористатись ним як довіреною людиною серед козаків. Уже віддавна король, підбурюваний канцлером Осолінським, обмірковував скасування давньої польської конституції, ненависної для короля і згубної для всього народу. Це був нелегкий задум з огляду на могутню аристократію і шляхту, котра звикла нічого не поважати навіть державних мужів, яких сама обрала. Ось яких заходів гадає вжити король і своїм міністром, щоб досягти своєї мети. Вони хотіли втягнути Польщу у війну проти кримського хана і турків, що було дуже легко зробити, вистачало лише підбурити козаків на воєнні дії, які викликали б репресії з боку турків. А смілива і шляхетна нація неодмінно підтримує короля у тій священній війні. Буде добра нагода ввести в королівство значну кількість чужинецького війська. Тридцятилітня війна, що якраз закінчувалася. Позбавляла заняття велику кількість обстріляних, войовничо настроєних жовнірів, котрі ладні були у всьому слухатися будь-якого короля, аби той лише їм платив. Подолавши турків, а Владислав навіть не сумнівався у перемозі своєї зброї, він, очоливши військо щедротими прихилене до себе, сподівався переконати магнатів і підлеглий їм люд, тішив себе тим, що пригнічені польською шляхтою козаки стануть йому надійною підмогою. І розраховував легко прибрати їх на свій бік, обнадіявши щасливим майбутнім при реформованому уряді, який мав намір встановити. У той час, 1646 року, Україна вирувала глухим невдоволенням, яке віщувало близький, сильний вибух. Права і воля краю, його релігія зазнавали безперервних утисків з боку польських управителів. Народ був пригнічений податками і різноманітними поборами шляхти, що осіли на Україні, одержавши там землю. Руський народ, особливо козаки, гадали, що досить прогнати невірних, проте їхніми зусиллями. Один пан змінив іншого. Польську шляхту, яка володіла майже цілим краєм, селяни розглядали як чужоземців та загарбників. Вона розмовляла іншою мовою і сповідувала іншу релігію. Сповнена презирства до руського люду та його вірувань, шляхта справді надзвичайно жорстоко з ним поводилася. Декотрі із шляхтичів у релігійному фанатизмі руйнували православні церкви, силою навертали в католицизм, повсюдно зводилися католицькі монастирі, по селах шпорили ксьондзи разом із жовнірами, навертаючи русинів у лоно своєї церкви. Дуже часто вони доповнювали проповіді погрозами та насильством. Давніше козацьке військо набиралося із вільних людей, що сходилися на Україну. Воно вільно обирало своїх гетьманів. А тепер шляхта хотіла, щоб воно мало не більше шести тисяч реєстрових козаків, Прагнула нав'язати йому своїх воєначальників, вести пруську муштру, перетворити його на своєрідне сторожове ополчення. У будь-яку хвилину можна його використати лише зрідка віддячивши за службу. З великим зусиллям запорізьке військо зберігало тінь давньої волі завдяки тим лабіринтам островів, де воно переховувалося. Вільні колись українські селяни та козаки, так само як і їхні брати істровці, стали жалюгідними рабами. Ось якими словами, французький інженер Боплан, який перебував на службі у Владислава аж до смерті монарха, що сталося 1648 року, описує умови життя українців. Це свідчення, позбавлене національної запальності поляків та козаків, є цінним своєю безсторонністю. Їхня небагаточисельна шляхта походить із польської, і видається, що почуває сором за те, що вона іншої віри, ніж католицької, щоденно горниться до неї, хоча всі їхні магнати і всі ті, що титулуються князями, вийшли з грецької віри. Селяни тут надзвичайно бідні, бо мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми і працею власних рук. Крім того, залежно від розмірів на ділу, повинні давати відповідну кількість зерна, безліч каплунів, курей, гусей і качок перед великоднем зеленими святами і на різдво. До того ж, мають возити до свого пана даром дрова та й відбувати багато інших робіт, які не мали б робити. Ще вимагають від них грошових податків, крім того, десятину з баранів, поросят, меду, сіляких плодів, а що три роки й третього волика. Одно слово, селяни змушені віддавати своїм панам усе, що тим лише заманеться вимагати. Не дивно, що цим злидарям, у таких тяжких умовах, не залишається нічого для себе, але це ще не все. Пани мають безмежну владу не тільки над селянським майном, а й над їхнім життям. Такою великою є необмежена свобода польської шляхти, яка живе наче в раю, а селяни, наче в чистилищі, що коли селяни потрапляють у ярмо до такого пана, то опиняються у гіршому становищі, ніж каторжанин на галері. Посланий королем на Україну Оселінський. Насамперед переговорив із Хмельницьким та якимсь Барабашем, полковником Черкаського полку. В той час запорізьке військо не мало гетьмана, визнаного урядом, який, відповідно до нового порядку, нав'язаного козакам, хотів особисто призначити йому воєначальників. Хмельницький та Барабаш були найповажнішими постатями козацького військового керівництва. Барабаш, вірманин за національністю. Маленьким хлопцем був викрадений козаками, зріс серед них і завоював авторитет своєю сміливістю, його вважали відданим королю і учильним для польських управителів. Канцлер прохав їх використати всю свою владу, щоб посприяти здійсненню королівського задуму і, завойовуючи їхню прихильність, був щедрим на обіцянки. Владислав поверне козакам їхні колишні привілеї, кількість реєстрового війська збільшить із шести до дванадцяти тисяч. А поки що дозволяє здійснити похід на турків і навіть відділяє кошти для спорудження та озброєння 600 човнів, які спустяться до гирла Дніпра. Усі ці обіцянки разом з багатьма іншими містилися у листі, який підписав король. Оселінський радо інформував двох козаків про цей лист, який в офіційній мові польської канцелярії називався королівським привілеєм. Хмельницький доволі холодно прийняв його відвертість. Подякував королю за висловлене довір'я і почав говорити, як важко все це здійснити, скаржився на становище на Україні, зруйнованій недбалим правлінням, і заявив, що потрібно буде багато часу, щоб знову завоювати прихильність козаків, яких відвернули від себе такою великою несправедливістю і образами. Щодо нього самого, то додав, що на все готове, якщо йдеться про службу його величності. Кажуть, що канцлер від імені короля надав йому звання гетьмана, однак Хмельницький від нього відмовився. Якщо справді так було, то треба гадати, що він зробив це не через брак владолюбства чи якусь скромність. Він остерігався енергійного Владислава. Перш ніж узяти якесь зобов'язання, він, безперечно, хотів з'ясувати, на чиєму боці була реальна сила. Як би там не було, він перепросив, мовляв, Барабаш старший від нього і з усіх поглядів більше заслуговує гетьманської булави. Отож Осолінський вручив булаву Барабашеві разом із королівським привілеєм, порадивши не оповіщати його, поки не одержить на це окремого дозволу. З боку Барабаша не було ніяких порушень умови. Однак Хмельницький діяв інакше звістка про можливу війну незабаром долетіла до Варшави. І підтвердилася хизуванням кортизанів. Вистачало поїздки канцлера на Україну, щоб виникла підозра. Відразу ж обрена польська шляхта ще не лагалас. Хочуть ліквідувати її колишні свободи, встановити тиранію, принизити дворянство і надати необмежених прав селянству. Король хоче позбавити шляхту привілеїв і статків. Він плете змову з непоправними бунтівниками козаками. На відкритті сейму 6 листопада 1646 року, майже одноголосно було проголошено, що король не має права розпочинати війну без згоди сейму. Зі свого боку, депутати виявили не менше завзяття. Обидва стани змусили короля розпустити зібране військо, вирішивши, що розійдеться лише тоді, коли він вдовольнить їхні вимоги. Дійшли навіть до того, що залякали короля декретом про посполите рушення закликом цілої нації до зброї, аби примусити чужинців залишити територію Речі Посполитої. Всіма знехтуваний, Владислав не чинив безглуздого опору. Найпалкішим його бажанням було бачити спадкоємцем трону власного сина. Слухняним виконанням бажань шляхти, він хотів здобути її прихильність на майбутніх виборах. Чужинницькі війська удійшли, а щоб їм заплатити, мусив скористатися посогу, призначеного для своєї дочки. Незабаром Владислав втратив свого улюбленого сина. Кажуть, що, дізнавшись про його смерть, король вигукнув О Боже, чому ж ти не взяв мені сина перед скликанням Сейму? Я не відступив би від своїх величних задумів. Даремним було це каяття. Король пристав до політичної фракції, яка зухвало скористалася з його перемоги. Принизивши свого короля, польська шляхта тепер повернула гнів проти його спільника козаків. Зросла жорстокість, посилилися релігійні преслідування. Незабаром вони спочинили бунти, інколи доволі поважні. Барабаш докладав усіх зусиль, щоб їх вгамувати або приборкати. А Хмельницький, навпаки, потайки підбурював козаків до виступів і давав їм зрозуміти, що ім'я короля використовується для пригноблення вірного люду. Якогось дня. Блаштувавши у своєму маєтку обід для кількох козацьких полковників і самого гетьмана, він вичекав ту хвилину, коли вино вдарило вже в голови, і несподівано спитав Барабаша, чи то правда, що король прислав йому привілей, яким повертав козакам колишні права і вольності? Барабаш не був настільки п'яний, щоб не запідозрити якусь пастку. Що тобі до того куми?» – мовив він до Хмельницького. Чи ж ми нещасливі? Дістаємо платню, ні в чому нас не обмежують. Хіба то краще пуститися лісами та битими шляхами на поталому шві лише для того, щоб сподобатися тому наброду? Хмельницький нічого не відповів, лише запрошував гостей пити. Обід тривав так довго, був такий щедрий, що Барабаш, п'яний, як ніч, врешті звалився на стіл. Більшість гостей була в такому ж стані. Лише завбачливий господар узяв гетьманську шапку. Дав її одному з козаків, наказавши чимдуж гнати в дім п'яного барабаша, показати шапку його жінці і від імені гетьмана попросити сувій, який той одержав від короля. Козак мав сказати, що без цього привілею між гетьманом і полковниками може дійти до збройної сутички. Жінка Барабаша витягла сувій із сховку і передала його посланцеві Хмельницького, а він і не гадав більше його повертати. Ця витівка, поважності якої Бараба ще й не підозрював, викликала в нього неприхильність до господаря, і він почав зображати його польському старості Чигирина як небезпечну людину, за поведінкою якої треба пильно стежити. Хмельницький, який ще перед тим викликав підозру місцевих магнатів довір'ям до себе з боку селян, був предметом їхньої заздрості через особисті маєтки. Колись його батько одержав від чигарінського старости певний наділ перелогих земель, який мав дозвіл обробляти, поселяючи там селян. Це називалося обживати оселю. Для знедолених українських селян козацький воїн, друг бідноти, котрий сповідував грецьку віру, був ідеалом хазяїна. Отож, у Суботові, саме так називався маєто Хмельницького, не бракувало робочої сили. Хоча за своїм фахом Хмельницький був довіреною особою козацького війська, Правдоподібно, що він не дуже докладно дотримувався необхідних формальностей, аби забезпечити своє право власності чи передачі батьківщини. Маєток, який давав значний прибуток, викликав заздрість у якогось чаплинського, польського шляхтича, чигаринського підстарости, і клятої душі старости, конець польського сина тієї людини, яка зробила дар батькові Хмельницького. До того ж, Чаплинський затаїв ще й особисту злість на Хмельницького свого щасливого супротивника в суперечці за руку місцевої молодиці, з якої поєднався другим шлюбом. Під час однієї колотнечі з татарським загоном, який у краї, в ту саму мить, коли Хмельницький вирвався наперед свої кінноти, якийсь козак, підкуплений Чаплинським, рубнув Хмельницького шаблею ззаду по голові. Хмельницький похилився на луку сідла. Ой, лишенько, вигукнув бивця, Я думав, що це татарин. Товста хутряна шапка послабила удар, рана виявилася несерйозною. Хмельницький повірив або ж удав, що повірив у те непорозуміння, проте мусив якийсь час приходити до тями. Його загін не зміг вчасно вступити у сутичку, і Чаплинський це використав, щоб звинуватити Хмельницького перед старостою конець польським у боягузтві та зраді. Ви ніколи нічого мені не дарували, мовив він. А я вам завжди служив правдою. Дайте мені має суботові, яким Хмельницький володіє незаконно. Він має там а це дозволяється лише польському шляхтичеві. Конець Польський довго вагався, не хотів розпоряджатися землею, яку батько колись віддав Хмельницькому. Нічого не вирішивши прилюдно, він закрив однак очі на план, який незадовго був тілений. Очоливши зграю Розбишак, Чаплинський заволодів маєтком у Суботові, спалив млин, пограбував збіжжя. У той час Хмельницького там не було, а його молодшого сина, десятирічного хлопчика, котрий погрожував розбишакам помстою батька, так сильно побили, що на другий день він помер. Що ж до пані Хмельницької, то вона стала найчарівнішим трофеєм переможця, що силою та обіцянками зробив її своєю жінкою. Навернена в католицьку віру, вона пошлюбила Чеплинського. У той час польське католицьке духовенство вважало, що між православними нібито не існує тайне подружжя. Пограбований бідолаха відразу ж поскаржився старості. Той відправив його до суду, а суд до сейму. Перш ніж з'явитися перед сеймом, Хмельницький викликав свого супротивника на дивний поєдинок. Слід вважати, що в тогочасній Польщі ще не вміли так шляхетно, як у Франції, залагоджувати питання честі, бо Чаплинський прибув на домовлене місце в супроводі двох озброєних слуг, а Хмельницький з'явився сам, вбравши під одяг лише кольчугу. Він так відважно кинувся на своїх ворогів, що ті пустилися утікати. Хмельницький гукнув їм Пам'ятайте, що в мене є шабля. І ще не вмерла козацька мати. Так козаки називали свою батьківщину Україну чи радше свою військову політичну спільність. Погроза козацькою матір'ю, якої так боялися поляки, зовсім погубила Хмельницького. З біч на нього посипалися скарги. Його ув'язнили, і він вийшов на волю лише після того, як про це. Попросила і добилася звільнення його дружина, теперішня жінка його ворога. Хмельницький відразу ж помчав до Варшави, однак там застав лише сповіщених про все суддів. Його спадкові папери вважалися неповними. Послужливі свідки запевнили, що його син помер не від одержаних побоїв, а певно, від якоїсь хлоп'ячої витівки. В Польщі чоловіки невдахи Викликали до себе таку ж байдужість, як у Франції. Судді силкувались набрати поважного вигляду під час розгляду тієї справи. Пані Хмельницька змінила віру, потім чоловіка. То що ж, про чому тут закон? Пошукайте собі іншу жінку, порадив йому суддя. На Україні їх достатньо. Хмельницький спустошений, засоромлений і висміяний. Пішов у відчаї до короля і запально описав йому становище на Україні. Його особисті біди, казав він, то лише одне з тисячі тих зловживань, до яких вдаються насильники. Чи ж король не може нічого вдіяти для своїх вірних підданих, які гноблять королівським іменем знавісні літерани? Владислав, який був пригноблений не менше від Хмельницького, і позбавлений будь-яких прав, вигукнув Що я можу вдіяти? Хіба не маєте більше своїх шабель? Перестали бути колишніми козаками? Генеральний писар Запорізького війська не потребував такої поради, бо вже давно вирішив помститися за себе і за свій край. Кажуть, що він навіть скористався із свого кількамісячного перебування у Варшаві, щоб вивчити ненависний йому уряд і виявити його слабкі сторони. Повз його увагу не могла пройти зухвалість магнатів, їх егоїзм, легковажність, глибока скрута народу, загальна байдужість до слави і добробуту спільної батьківщини. Куди б не поглянув, усюди бачив лише безлад і анархію військо, що утримувалося грабунками, нікчем воєначальники, від злиднів селяни, готові йти за тим, хто вогнем і мечем скарає їхнього хазяїна. Незалежний парламент, що не визнавав жодної верховної влади, безладні дебати, вибори, проведені в атмосфері терору та підкупу, такою поставала тогочасна Варшава. І якщо наш козак подумки порівнював сейм, який тільки не виніс рішення у його справі, із Запорізькою радою, то міг сказати сам до себе ми вартуємо більше, аніж наші володарі, і ми будемо вільні, вистачає лише цього забажати. Повернувшись на Україну, Хмельницький ретельно взявся гуртувати однодумців і готувати все для повстання. Духовенство грецького обряду було для нього міцною підтримкою. Київський митрополит могила дав йому своє благословення і закликав відважно здійснювати свої наміри. Хмельницький показував привілей Владислава, повторював його слова і ширив чутки про те, що в самій Варшаві доволі боязькі покровителі лише чекають слушної нагоди для виступу. Обходячи міста, уникаючи зустрічей з магнатами, які тримали у своїх замках ціле військо челядників, він ішов від села до села, закликаючи до повстання. Всюди його щиро приймали, особливо серед козаків, які висловлювали доволі таки круті думки. Ми не маємо більше гармат, казали йому. У нас дуже мало рушниць, а в поляків потужна артилерія. Як зможемо ми, бідолахи, з ними воювати? Тоді Хмельницький запропонував взяти в союзники татарів і погодився піти до хана просити допомогу. Пропозиція була зустрінена схвально. Для цих людей, доведених до відчаю, будь-який спільник був добрий. У своїй ненависті до католиків вони без вагань просили захисту в мусульман. Такі дії не могли довго залишатися таємними. Про них сповістили Барабашеві, а також Чигаринському старості. Обидва доповіли коронному гетьманові Потоцькому. Якогось дня, коли Хмельницький, потребуючи грошей, за звичкою змовників прийшов на торговище, щоб там продати свого породистого коня, його заарештували і привели до старости. Швидко провели слідство. Однак ті козаки і селяни, яких прикликали свідками обвинувачення, упевнено твердили, що генеральний писар ніколи не говорив того, що йому закидають, і що завжди поводився так, як належиться сумирному громадянину, відданому урядові Речі Посполитої. Староста, який вже трохи дорікав собі за те, що причепився до тієї нещасної людини, не хотів квапити розслідування і послав донесення коронному гетьманові. А ув'язненого поки що довірили під охорону полковника Кричевського, який уже давно був зв'язаний з Хмельницьким вузами кумівства, котре вельми шанує грецька церква, а у козаків має таку саму силу, як і близькі родинні зв'язки. Нікого не здивувало, що Хмельницький втік у степ і незабаром прибув на Запорізьку Січ із своїм старшим сином та тридцятьма вершниками. Тільки но Хмельницький вирвався на волю, як староста, одержав наказ. Скарати його на смерть. Січ перестала вже бути колишнім недоторканим притулком. Права та вольності запорожців було скасовано водночас із правами інших козаків. Неберега Дніпра звели кодацьку фортецю, щоб тримати козаків у покорі. Неподалік від Січі стояла переважна більшість регулярного коронного війська. Однак, певно, під захистом давньої слави та й знаної бідності Запорізька ватага фактично була незалежна. Далі тривали морські походи, та це робилось тепер більше потийки, і польські урядовці заплющували на це очі, маючи з того певну користь. Хмельницький відважно з'явився перед своїми колишніми товаришами і оповів їм своє лихо. Поляки віддали нас у рабство клятому племені орендарів, сказав він. Погляньте на старого козака, головного писаря запорізького війська. Повоювавши за них, я мріяв лише про спокійне життя. Вони захопили мій маєток, заволоділи моїми статками, викрали мою жінку. Вони вбили мого сина, усе вкрали, навіть коня. Вони засудили мене на страту. Я прийшов просити у вас притулку. Змилуйтесь над давнім товаришем, і, хай моє життя, навчить вас, яку долю. Вам готують наші спільні вороги. У той час на Січі перебувала лише невелика кількість козаків, та це були старі вояки-рубаки, які, за висловом одного польського історика, були бунтівниками з природи так само, як Соловей є співуном. Ласкаво просимо, пане Хмельницький, відповіли старі січоваки. Прийми наш хліб і сіль, а також наші серця. У той час загін регулярного війська переслідував банітованого, прямуючи на січ. Та він був обережний і незадовго знайшов друзів, які ледні були подати йому допомогу. Загін потрапив у засідку, і жоден жовнір не врятувався, щоб сповістити, якого саме противника вони зустріли. Незадовго на багато верст довкола поскакали кінотники, сповіщаючи по хуторах що певного дня на Січі лаштують Запорізьку раду, щоб обговорити нагальну справу. На Січ рушили всі реєстрові козаки, а з ними і велика кількість селян утікачів та людей без певних занять з обидвох берегів Дніпра. Кожен чекав якоїсь особливої події. Однак, за винятком козацьких старшин, ніхто серед запорожців не знав намірів Хмельницького. Його довірні люди говорили лишень йдеться про те, аби укласти шанобливе звернення, з яким козацька депутація вирушить до короля та Сейму. Незважаючи на це, кожен озброювався, лив кулі, лаштував порох, з Дніпра потайки витягли кілька гармат, захованих у річковий пісок. Ніхто не сумнівався, що йдеться про військовий похід. Аби ввести в оману поляків, Хмельницький покинув січ із загоном у півтисячі козаків і став табором на невеликому Дніпровському острові. Потім, залишивши своїх товаришів, дуже скрито подався до Бахчисарая. Там була резиденція кримського хана Іслам Гірея. Для того, щоб повернути на свій бік татарського хана, Хмельницький мусив використати весь свій хист і спритність, якими славився. Спочатку його запідозрили в підступності, прийняли не як посланця, а як вивідника. Він примусив себе вислухати, поцілувавши ханову шаблю і проговоривши слова клятви, яка полягала в тому, що він прирікає свою голову лезові цієї шаблі, якщо говорить неправду. Хмельницький добре знав звичаї татарів і вільно говорив їхньою мовою. Така церемонія зразу ж розсіяла недовір'я. Банітований. Описав Ханові становище на Україні та в інших руських провінціях підлеглих Польщі. Все готове для збройного повстання, сказав він. Татарська армія підніме всіх козаків, усіх селян. Багаті замки польських магнатів, здобуті скарби, стократно покриють видатки на військовий похід, а Крим та Отоманська порта привернуть на свій бік відважних і вірних союзників. Хан відповів, що польський король справді запізнюється з виплатою данини, яку щорічно дарує Орді, але поки немає офіційної відмови, не може оголошувати війну. Зачекайте, мовив він, хай поляки надішлють відповідь на моє нагадування. Якщо ви розпочнете війну, я буду з вами в тому випадку, якби король не дотримав своєї обіцянки. Однак ви можете звернутися до Тугайбея і попросити в нього кінотників, які супроводжували б вас у поході. Тугайбей був ханським васалом, правителем перекопу, але васалом не дуже покірним і майже незалежним. Та все ж вважалося, що татарський хан жив у злагоді із своїм намісником і навіть волів мати на кордоні полководця, якого можна було післати в бій, а при необхідності і відмовитися від нього. Повагавшись деякий час, Гайбей пообіцяв дати чотири тисячі вершників, але за умови, що татари складуть резервний корпус, який вступить у бій лише після того, як козаки підтвердять свій намір воювати з поляками. Звичайно, татари не зволікали з військовими приготуваннями. Одержавши наказ, кожен вершник з'являвся із своїм луком та стрілами. Вони не потребували ні возів, ні харчів. Кожен воїн. Приводив із собою кількох коней. Татари споживали сере м'ясо вбитих коней, яке різали на тонкі скипки, а потім упродовж кількох годин розм'якшували під сідлами. Як тільки з під снігу пробивалася трава, степ повністю забезпечував їх кормом. Воєнні приготування запорізьких козаків та союзників відбувалися на початку 1648 року. Поінформовані про те, що з певного часу козаки та селяни заметушилися, коронний гетьман Потоцький та його заступник польний Гетьман Калиновський, нічого не відаючи про спілку козаків із татарами, зібрали своє військо довкола Черкас. Вони скликали всі свої полки, а також і реєстрових козаків під орудою гетьмана Барабаша. Крім того, зобов'язали озброюватися загони ополченців у провінціях, а також задля обережності звернулися за підмогою з Польщі. Внаслідок військових приготувань почастішали репресії проти схизматів. Потоцький наказав прозвішувати прокламації, в яких під загрозою смерті мешканцям України заборонялося йти на Січ. Смертю погрожували не тільки самим тікачам, а й їхнім жінкам та дітям. Ці страшні погрози, підсилені кількома кривавими стратами, лише викликали відчай народу вже дозрілого до повстання. На Січ прибували не поодинокі втікачі, а цілі загони, Відчай і пригнічення змінилися релігійним піднесенням і несамовитістю. Упродовж березня 1648 року мороз, який змінювався відлигою, зробив степ неприступним та лише не для козаків і татар. Отож, коронне військо, розквартироване в Черкасах, не покидало своєї зимівки. Польні гетьмани та старшини гайнували час у бенкетах і гучних обідах, жовніри, які майже не діставали платні, харчувалися за рахунок місцевого населення. Ніхто навіть і не подумав про те, щоб послати розвідку на південь от Черкас і виявити, де саме гуртуються загони втікачів. З Польщі не тільки не слали підмогу. А навпаки, канцлер Оселінський писав польним гетьманам, що запорізькі січовики і не помишляють про якийсь бунт, а готуються до виправи проти турків, дозволяючи це козакам, вони матимуть від цього вигоду. Канцлер запально ганув потоцького за ті жорстокі заходи і радив для втихомирення краю скарати кількох польських старост і козацьких полковників, які надто явно завинили зловживаннями перед своїми селянами. Особливо закликав канцлер суворо поставитися до вчинку конець польського старости Чигирина. Крім того, він сповіщав, що на Україну вибираються королівські комісари, аби на місці ознайомитися зі скаргами. Цей лист відразу ж викликав запальні дискусії серед гетьманів. Калиновський був за те, щоб із козаками все залагодити мирним чином. Позбавлений вагомих аргументів Потоцький. Пав у гнів, заявивши, що лише він має право тут наказувати. Так само, як і вище військове командування, штаб розпався на два табори, вважаючи, що король на їхньому боці селяни стали більш войовничими. За той час Хмельницький простував із великим військом, за яким сунули орди Тугайбея. 2 квітня 1648 року Потоцького оповістили про те, що повстанці. Зміцнюють свої позиції при злиті Тясьмена з Дніпром. Однак ще нічого не було відомо ні про їхню кількість, ні про їхню силу. На військовій раді Потоцький сказав, що не гоже слати коронне військо проти якогось збіговиська селян. вистачає переднього загону, щоб їх розбити. Він доручив своєму синові Стефанові один військовий корпус і наказав заглибитися у степ і добре провчити запорожців. Прямуй лісами та рівнинами, мовив він, розбий січ, скарай ту погань, а їхніх ватажків привези мені закутими в кайданах. Зроби так, мій сину, щоб ім'я твоє увійшло в історію. Одночасно гетьман Барабаш мав наказ спускатися човнами вниз по Дніпру, підтримуючи просування війська Стефана Потоцького. Обидва корпуси, чисельність яких становила 7-8 тисяч воїнів, мали допомагати один одному. Барабаш правив реєстровими козаками і драгунами, одягненими та вимуштрованими на прусський лад. Однак майже всі вони були набрані з руських провінцій. Стефан Потоцький очолював кілька польських ескадронів, багато добровольців із шляхетського ополчення і, нарешті, декілька рот піхоти та драгунів. Вони лишень називалися прускими і носили таку форму, бо відколи солдати 30-річної війни здобули звитягу, усю військову організацію запозичували в Німеччині. Замість того, щоб тримати тісний контакт із Беребашем, Стефан Потоцький заглибився у степ і, нічого не знаючи про просування свого ворога, після тижневого маршу та маневру несподівано опинився навпроти запорізького табору, розбитого неподалік річки, що звалася. Жовті води. За козацьким звичаєм табір був побудований великим прямокутником, оперезаним шанцями і кількома рядами возів. Місцина була вдала, і її вибір свідчив про досвід козацьких ватажків. Поляки з подивом зауважили, що повстанці зберігають глибоку мовчанку і, не встряваючи в сутички, тримають щільні ряди. Звичайно, кожна битва в степу розпочиналася низкою поєдинків. Найвідважніші воїни виходили один до одного на відстані голосу і поливали супротивника гучною лайкою. Одно слово розпочинали гомеричну війну. А тепер козаки мовчали, не ворушилися, виявляючи зовсім іншу дисципліну. Вважаючи, що штурмувати ворожий табір буде не так легко, поляки вирішили дочекатися прибуття барабаша. Й отаборилися, лишивши між собою та козаками річку жовті води. Хмельницький не мав тоді великої кількості війська. Добре повідомлений своїми вивідниками, чекав на березі Дніпра флотилію Барабаша, а вона пливла вниз по річці, зупиняючись щоночі, аби висадити на сушу вогінів. Човен, по якому всі інші човни вивіряли свій курс, ішов під орудою полковника Кричевського, кума Хмельницького. Людина, котрої треба було найбільше остерігатися, була проводарем військового походу. Отже Хмельницький щоденно був поінформований про його просування. У ніч з 3 на 4 травня 1648 року, залишивши пришвартовані човни, жовнірів, поснулих у човнах або ж в наметах на березі ріки, Кричевський поспішив попередити свого кума. Один із полковників Хмельницького, відчайдух наймення Ганжа, кинувся у розташування так званих німецьких драгунів і крикнув до них Слава православній вірі, козакам і народу руському. Ви за польського короля, який вам платить, чи за нашу матінку Україну. Слава Україні. вигукнули драгуни. Ми не воюємо з нашими братами. За якусь мить бунт перекинувся на човни. Вояки ж бурляли у воду свої чужинницькі відзнаки, убивали командирів і польських шляхтичів, що прибули разом з ними. Захоплений у своєму човні Барабаш, спочатку пробував чинити опір, а потім пожбурив свою зброю і попрохав пощади. Його стали ображати, бити. Кожен дорікав йому за жорстокість, що чинилася за його наказом чи радше за наказами польських гетьманів. Нарешті один татарин вихресток наймення Джед Джалик. Проткнув його списом і скинув у воду. Разом із Барабашем було знищено всіх козацьких старшин, знаних своєю відданістю польським регіментарям. З великим подивом молодий Потоцький та його воєначальники дивилися, як залога Барабаша під орудою Хмельницького прямує до табору запорожців і її зустрічають радісними вигуками. Поляки скликали військову раду. Відступати, у присутності переважаючого ворога, розпаленого успіхом, здавалося надто ризикованим. Хутко зміцнили укріплення, викопавши захисні рови, поставили вози і вирішили дочекатися коронного гетьмана, до якого відправили гінця, прохаючи якнайскоріше слати підмогу. Кілька днів козаки лише вряди годи атакували польський табір. Вони остерігалися сильної артилерії Потоцького. Однак не дозволяли війську поповнювати запас корму, відтяли доступ до води і виснажували його постійними вилазками, під час яких масово дезертирували драгуни, особливо коли опинялися подалі від свого табору. Єдиний посланець, якого відправив молодий Потоцький, був перехоплений козаками і сповістив їм, що поляки починають відчувати брак провізії. Вирішивши, що ворог уже доволі виснажений та занепокоєний. Хмельницький наблизився верхи до їхніх укріплень і запропонував переговори. Доволі проливати кров, мовив він. Присилайте нам людей, з якими ми могли б порозумітися і чесно вести переговори. З польського табору вийшов шляхтич Чернецький і підступив до Хмельницького від імені свого гетьмана. Хмельницький похвалив шляхтича за мужність та не хотів розпочинати серйозні розмови, перш ніж вони не пообідають. За прикладом свого ватажка, запорозькі старшини приймали чернецького радше як товариша, аніж парламентера. Цілий день минув за тим, що навіть і не торкалися питання серйозної сутички. А Чернецький, мабуть, забув за столом про своїх зморених друзів, що вмирали з голоду, пригадав про них на другий день та вночі татари Тугайбея, які дотепер стояли табором трохи далі. Не мов би вагаючись, чию сторону прийняти, врешті поступилися на поляганням Хмельницького і, надзвичайно тихо перейшовши жовті води, далеко від польського табору, вирушили на той шлях, яким мало йти коронне військо, відступаючи на Черкаси. Хмельницький заявив, що мирні переговори провадити не можна, бо коронний гетьман не дав своєму синові необмежених повноважень. Однак йому хочеться пошкодувати відважних воїнів, оскільки знає, в якій безнадії вони перебувають, і дозволяє їм повернутися до основного табору за єдиної умови. Вони здадуть йому всю свою артилерію. Яка не була принизлива ця умова, на неї радо погодилися 26 гармат Потоцького перейшли до козаків. Незадовго сам Потоцький покинув табір із військом, що складалося тепер лише із поляків, і почав відступ. За ним, на певній відстані, їхали козаки, не виявляючи однак ніяких ворожих намірів. Так вони правилися майже три милі аж до урочища оточеного лісом. Тут шлях їм перегородили рови і завали дерев. Головна польська колона зупинилася. Несподівано в лісі пролунав крик Алла. І татарва, висипавши зусібіч, почала обстрілювати нещасних поляків. Інстинктивно голова й хвіст колони згорнулися всередину. Зайнявши обидва схили виярку, татари вели прицільний вогонь по цій безладній масі людей. Важко поранений Потоцький не приставав закликати своїх жовнірів триматися стійко і дорого віддати своє життя. Нас зрадили. Сказав він, але нема чого собі докоряти краще смерть на браному полі, аніж рабство у невірних. Що ж до мене, то не хочу ні терпіти знущань переможця, ні докорів свого батька. Запалені його словами його прикладом поляки відчайдушно захищалися, їм забракло пороху, тоді билися камінням і прикладами мушкетів. Виконуючи умову договору, козаки лише споглядали битву, не встрівали в неї. Однак вони віддали татарам щойно одержану артилерію. Розгромлені власними гарматами поляки нарешті припинили опір. Потоцький звалився з коня. Його соратники відразу ж склали зброю. Хмельницький подбав про те, що полонених не кривдили. Розпорядився, щоб їм прив'язали рани, однак рана молодого Потоцького виявилася смертельною. Він помер наступного дня після поразки, викликавши, здається, смуток і жаль. У самих козаків. Протягом кількох днів у Черкасах нічого не знали про те, що трапилося у степу і на Дніпрі. Першу звістку приніс драгун, який довго блукав степами, і врешті дістався до основного табору війська. Попервах його прийняли за ворожого лазутчика. Ніхто не хотів вірити його розповіді, яка була, крім того, і неповною, бо він, певно, утік посеред бою. Та незабаром. Свідчення втікача підтвердилося радістю селян та їх масовим просуванням на південь. Потоцький пустився у похід з невеликою кількістю війська, намагаючись натрапити на слід свого сина. Два дні він марно шукав якоїсь звістки, і вже готовий був вернутися на місце постою. Аж тут дозорці привели до нього конаючого від голоду польського шляхтича, який був поранений і вертався з під жовтих вод. Усі воєначальники. Заціпеніло слухали його розповідь, і, дивлячись на нещасного батька, кожен на мить забув про критичний стан війська. Всі наші жовніри зблідли, розповідає польський хроніст, наче перемерзла трава, яку опалило сонячне проміння. Шляхтич закінчив свою скорботну розповідь тим, що Хмельницький, певно, неподалік, його союзниками є татари, і в нього величезне військо. Головні воєначальники зібралися довкола коронного гетьмана, який намагався вгамувати свій біль горілкою. Польний гетьман Калиновський висловив думку, що треба йти далі і якнайскоріше атакувати ворога. Більшість воєначальників зауважила, що військо погано забезпечене харчами, сила противника невідома і розважніше було б на нього чекати, підтримуючи зв'язок із замками, з яких вони могли б наповнювати свої запаси. Розпочинаючи військову раду. Потоць керувався до бою і божився, що спокійно спатиме лише тоді, як порубає на кусні тих негідників бунтівників. Однак, чувши думку Калиновського, відразу ж погодився на відступ, лише для того, щоб дати відчути польному гетьману свою зверхність. Отже, відступ розпочався поляки спалювали хутори та оселі і часто винищували селян, які зустрічали по дорозі. Калиновський був проти такого страшного насильства, яке, на його думку, кидало український люд у відчай і позбавляло коронне військо необхідних ресурсів. А коронний гетьман, готовий завжди йому заперечити, наказував усе нищити вогнем і мечем. 15 травня з південного боку степу знялася хмара куряви, сповіщаючи про наближення великого війська. Старшини, послані в розвідку, визначили, що там близько ста тисяч воїнів. Правдоподібно, що Хмельницький мав лише половину своїх козаків. Поляки зайняли позицію між Корсунем і Стебловом на колишніх фортифікаційних спорудах. Якийсь час татари вдавали, що наступатимуть на їхній лівий фланг, однак відійшли, як тільки почало смеркати. Тоді у степу. Спалахнуло вогнями велике півколо, що окреслювало собою польський табір. З тяжким передчуттям поляки готувалися до важкої битви наступного дня. Проте Хмельницький вживав силу лише тоді, коли безсилою виявлялася хитрість. Серед козаків він мав такий авторитет, що легко знаходив людей, які ладні були зазнати ганебної смерті аби лишень втілився у життя замір їхнього полководця. Він зупинив вибір на Микиті Галагані, добре навчив його, як той має поводитися, і відправив його до поляків. Не би, випадково потрапивши в засідку, Галаган спочатку відмовлявся відповідати на запитання, які йому ставили. Його попереджували про те, що катуватимуть. Однак щохвилин на готовність прийняти муки цінувалися у козаків як доброчесність. Вони до цього готувалися, цим навіть похвалялися. Козак Довго опирався, а потім, немов би не витримавши катувань, мовив так, як його навчили: Я не знаю, скільки в нас війська, але воно щохвилини зростає. У Тугайбея 15 тисяч воїнів, а ще ми чекаємо хана з Ордою, який уже на підході до нас. При згадці про кримського хана всі заціпеніли. Навіть сам Потоцький почав втрачати мужність. Лише Калиновський хотів, щоб одразу ж кинулися на ворога, перш ніж підійде підкріплення Орди Іслам Гірея. Спалахнула суперечка. Калиновський натякнув, що коронний гетьман певно має якісь потаємні мотиви, задля яких радить відступати. При цих словах Потоцький вибухнув гнівом: Лише я маю право тут наказувати. крикнув він. А вам належить виконувати. Ми залишаємося у таборі, а завтра, як тільки затрублять збір, Кожен має бути на своєму місці, і хай ніхто навіть не наважується мене переконувати. Ще раз, певно зазнавши катування, Микита Галаган переконав поляків, що краще від будь кого знає цю місцевість, і взявся їх супроводити. Коронне військо виступило в похід. Ущердь наладовані вози, вишикувані у вісім паралельних рядів, утворювали великий прямокутник, захищаючи артилерію та піхоту. Арієргар мав стримувати супротивника. Кінота трималися по обидва боки прямокутника. Лівий фланг був під орудою Калиновського, правий Потоцького. Так вони просувалися з десять верств досить злагодженим строєм. Ніхто їх не потурбував. Та, побачивши густий ліс, в який збиралися вступити польське військо, козаки почали обстрілювати арієргарний загін. Шарпати кавалерів, що скакала по обидва боки квадрата, утвореного возами. Постріли запорожців і стріли татарів, покалічили багато коней. Більшість польських шляхтичів спішилася і відігнала коні під захист возів. Однак багато їхньої челяді втекло разом із кіньми або ж перейшло у ворожий табір. Підпираючись довгими списами, польські гусари, в важкі лати, повільно просувалися вперед. Зі степу весь час спритно наскакував на них ворог, якого вони ніяк не могли досягнути, і на кожному кроці залишали убитих і поранених. Уже сягали лісу, в якому, за словами Галагана, вони будуть у безпеці. У лавах війська знову засвітилася надія, коли ж раптом оглушливий залп, спрямований у голову колони, сповістив, що ворог їм відтяв шлях до відступу. В лісі було шість тисяч козаків, які влаштували завали там, де був найменший перехід через болотисту місцевість. У той самий час із квадрата війська вихопився корпус із 1800 драгунів, відкрив вогонь по військовому обозу. Серед жовнірів спалахнула неймовірна паніка. Замість того, щоб давати накази. Потоцький і Калиновський стали взаємно звинувачувати один одного в невдачах та лихах цілого дня, ображали один одного, здавалося, дійдуть до бійки. Багато шляхтичів кинулося до своїх возів, аби позабирати найкоштовніші речі. В цьому хаосі один із найбагатших волинських магнатів, князь Корецький, став на чолі двотисячного загону і вигукнув Кидайте майно, рятуємося від ворога. Хто мене любить за мною, у прорив! Кілька офіцерів хотіли його стримати, нагадуючи, що коронний гетьман наказував у будь-якому випадку всім залишатися на місцях. Його накази доходять надто пізно, кинув Корецький. На коней вперед. Він прорвав атакуючу лінію козаків і зумів врятуватися, втративши половину своїх драгунів. Цей маневр вирішив долю битви. Порожнечу залишену загоном Корецького відразу ж заповнили козаки. Каре було прорване з усіх боків. Поранений в руку та шию Калиновський вигукував накази і не переставав керувати боєм. Та ось він звалився з коня і був узятий в полон. Побачивши, що все пропало, Потоцький мостився у своїй кареті і чекав смерті. Найзаможніші магнати, за його прикладом, знеможено кинулися до своїх возів. Так їх повезли до переможця. Задля справедливості треба сказати, що як тільки поляки склали зброю, козаки на цей раз припинили бій. Однак вони не вгавали вигукувати грізні свої лайки, бо, не кажучи вже про недавню жорстокість Потоцького, запорожці пам'ятали, що 20 років тому у Варшаві був страчений їхній отаман Тарас, який туди приїхав на слово гонору. Що під час коронації Владислава IV було четвертовано в'язня поляків гетьмана Сулиму. Врешті 1637 року його наступник гетьман Павлюк Бут, прибувши до Польщі з охоронною грамотою канцлера, був тяжко покараний разом із кількома козацькими старшинами. Та жоден із полонених шляхтичів не зазнав кари. У своїй помсті козаки обмежувалися тільки глузуванням. Пане Хмельницький! Вигукували вони, дай тим добродіям хутра, вони такі бліді тремтять від холоду. Вони товпилися довкола карети коронного гетьмана і казали йому пане Потоцький, навіщо було задиратися із запорожцями? Не хотів бути гетьманом, то тепер поїдеш у Крим їсти сиру конину. Отак, не покидаючи карети, блідий Потоцький гордовитий незворушно постав перед Хмельницьким. Бачиш, кару Господню, мовив до нього переможець, ті, що хотіли колись мене ув'язнити, тепер є моїми бранцями. Рабе, сказав Потоцький, завдячий своїм союзникам, славній татарській кіноті! без неї ні ти, ні твоя зграя розбишак не перемогли б мене. Називаєш мене рабом, відповів Хмельницький. Що ж, і ти, і тобі подібні будете рабами. Він такий гордий, бо має на собі оксамит, стали гукати козаки. Ми дамо йому відповідний одяг. За якусь мить з Потуцького зірвали коштовне вбрання і натягли полотняний селянський одяг. Що ж до інших знатних бранців, то Хмельницький повівся з ними чимніше. Воєначальники обідали за його столом, і він наказав почастувати поляків оковитою, яку роздав своєму війську. Правда, дісталася вона козакам із польських припасів. Скликавши наступного дня раду, запорожці радилися, що мають робити з полоненими. Було вирішено, що гетьманів відправлять кримському ханові, а жовніри та молодші офіцери матимуть змогу відкупитися. У той час серед більш цивілізованих народів ще існував такий воєнний звичай. Як свідчать українські літописці, Тугай Бей погнав у перекоп 8 тисяч осіб, яких він купив або дістав удар. 520 двадцять човнірів і 80 офіцерів відкупилися. Даремно коронні і польні гетьмани пропонували щедрий викуп. Хмельницький відправив їх подарунком до іслам Гірея. Я відмовився від їхніх 24 тисяч дукатів, писав він ханові. Лишаю їх твої світлості. Прошу шляхетно з ними повестися, це поважні вельможі, які зможуть колись оцінити твою ласку. Сповіщаючи Запорізьку Січ про свою перемогу, Хмельницький посилав старшинам подарунки, повертав у двократному розмірі відзнаки, відібрані в них польськими управителями. Замість срібної бойової булави, символу гетьманської влади, надсилав дві, замість одного два бунчуки. До цього додав ще й 300 дукатів для Січової церкви, а також тисячу дукатів для частування пивом новоприйнятих до січового братства. Здобич узята у поляків була величезна. Хмельницький одержав тринадцять возів, наладованих різними коштовностями, і кажуть, що козаки, які на початку воєнних дій ходили в лахмітті, тепер одягалися так барвисто, що, за наївним свідченням одного літописця, здалеку їхній табір виглядав так, як поле розквітлого маку.